Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі Аверс Агро, з вами менеджер Денис. Сьогодні готуємо сівалку Multisem 4,2 метри до відвантаження. Уже ми її повністю зібрали, сівалку. Тільки не встановлена задня скрібниця та стабілізуючі диски. Зараз залишилось під'єднати лише патрубки до системи Монадо та самих сошників. В цьому відео я вам хочу розказати про деякі дообладнання сівалки. По-перше, було встановлено розвертачі ряду на сівалку Multisem 4,2 метри. Це йде як додаткова опція, вони тут у нас механічні, а також ми встановлюємо пневматичні розвертачі ряду за потреби. А також було встановлено захист танкеру. Це ось ця штучка така. Це захист танкеру. Також бачите, це кріплення. Це кріплення під маркера на сівалці. Клієнт із-за кордону захотів, щоб на його сівалці такі присутні були. Це також є додатковою опцією на сівалці Multisem. Отакий маркер. Оновили також збросник повітря. Він у нас в такому дизайні. Як він працює? По трубці поступає воздух сюди. Зайве повітря видувається по цій трубці. От. Тут спиралевидна форма. Насіння під своєю вагою падає вниз до анкера, а зайвий воздух виходить через цей отвір. Отак він працює. Також по додатковим опціям на сівалку було встановлено стабілізуючі диски, щоб вона не з'їжджала по схилах. Отак вони виглядають. Ми їх не будемо встановлювати, на жаль, вона вже поїде таким. Також дещо зніметься для транспортування сівалки, бо їде вона за кордон. А ось так виглядають самі диски. А діаметр їхній 66 сантиметрів. Також на сівалці буде присутня задня скрібниця. Але сюди також ми її не будемо встановлювати, бо, повторюсь, ми її десь розберемо, щоб легше було транспортувати. Сюди кріпиться задня скрібниця. От. Це габарити сівалки, габаритні вогні. Також встановили пневматичну гальмівну систему. Ось це розширительний бачок. От. Зараз покажу вам цю систему. Секундочку. Так вона виглядає. Також тут встановлений гідравлічний привід турбіни, який за потреби клієнта можна змінити на вал відбору потужності. От. Також буде встановлений моноциклонний очисник повітря сюди. Тут його, на жаль, немає, щоб ви подивились. І саме головне, що хотів сказати, тут збільшений об'єм бункера до 3000 літрів. От. Можете подивитись. Дивіться, бункер тут роздвоєний на сівалці. В співвідношенні 55 на 45. Ну і ще отакий ящик для катушок. От. Ну або за потреби механізатора він сюди ключів, я думаю, накидає. Також всі сошники пронумеровані. Це якщо система Монада буде показувати забиття сошника, щоб ви подивилися. Отут циферка, наприклад, 18, так? Отут 18-й сошник, тобто сюди буде йти патрубок. От. І ви зразу зрозумієте, де є у вас забиття. Це у разі
якщо таке буде. Також на сівалці був удосконалений анкер. От, але я вам так його не покажу. Він з тієї сторони був удосконалений. От. Ну і також притискна сила кітона збільшилась. Він зараз знаходиться в більш агресивному положенні. Тобто так. Також для аграріїв. Якщо ви купляєте техніку у компанії Aversagro, ви зможете отримати компенсацію у розмірі 25%. Тобто, якщо ви купите у нас таку сівалку Multisem, то ви отримуєте гарантовано 25% від вартості виробу компенсацію. Тож, шановні аграрії, не зволікайте і замовляйте якісну техніку від компанії Aversagro. Наша техніка наполовину дешевша, ніж у закордонних виробників, і також дуже надійна і якісна.